Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину. Ситуація на півдні України. Поки тривають бойові дії, в Миколаєві капітальні ремонти не робитимуть. Подробиці далі. У Миколаєві військові музиканти відзначили День військово-морських сил. Періодично там прилітають важкі снаряди артилерійські, які руйнують будівлі. Люди вже обізнані, частина евакуйована, частина знає, як переховуватись від таких обстрілів. І, на щастя, цієї ночі це були в основному по околицях, по сільськогосподарських угіддях, тому жертв нема. Просуваються наші війська спеціальним способом, повільно, але впевнено. Так, як ми і говорили, в рамках військової операції, зберігаючи тишу. Те, що ми звільняємо, ми спочатку закріплюємо, а потім проголошуємо. Віталій виходить на розбитий ворожим снарядом балкон. З одного боку – напівпорожні клітки з різними птахами. В деяких з пірнатих опалені крила. А деяких не вдалося після обстрілу знайти, говорить чоловік. Тут в мене жив попугайчик, клітку так вивернув, де він дівся, не знаю. Може вилетів, а може загинув десь. Це я вже рисував її. З іншого боку троянди з попеченим листям. Будинок залишився без даху, вікон, світла та газу. Готувати їсти Віталій ходить до сусідів. Також є допомога волонтерів. Телефон заряджає подовжувачем. Також запитаним від сусіднього будинку. Так, викручуємося, до сусідів ходимо. Тут світло є і газ. Ну, коли бувало там на кухні раму, ну, вікна, балкон. Ну і там рама вискочила між кухнею і ванною. Ну так побило, хорошо там. В Миколаївгазі пояснюють, що після обстрілу всі відновлювальні роботи своїх мереж вже виконали. Розтрощені ділянки замінені, зварювальні шви ще не зафарбували. Наші фахівці оглянули газові мережі цього будинку, було виявлено декілька пошкоджень, які були оперативно усунені. Ми виконали зварювальні роботи, замінили газовий кран, відремонтували ті пошкодження, замінили частину труби. Тобто з нашої сторони ми готові до відновлення газопостачання будинку. Але пустити газ до будинку підприємство не може. Ми очікуємо висновку про те, що будинок придатний до технічної експлуатації, тому що мережі, які всередині будинку, можуть бути дуже сильно пошкоджені. Це і вентиляційні канали, це, можливо, і газове обладнання. А враховуючи ситуацію, що значна кількість мешканців виїхала з будинку і ми не можемо потрапити до осель, пуск газу зараз може бути небезпечний для тих людей, які там лишилися. Щоб комунальні служби та інші компанії розуміли, чи можна відновити в будинку постачання послуг, треба знати про його стан. Аварійний, частково придатний для проживання або повністю придатний. Міська влада організувала комісію, яка розглядає такі випадки. З кожним днем розбитих будинків більшає, говорить заступник міського голови Віталій Луков. Відповідно до рішення уряду, в зоні активних бойових дій заборонено проводити будь-які експертні дослідження і капітальні роботи. Тому ми не можемо при всьому бажанні провести зробити будь-який акт обстеження, крім протоколу візуального огляду наслідків руйнувань. Людям, чиї помешкання зазнали руйнувань, пропонують переїхати або у комунальне житло, зазвичай це гуртожитки, або адаптовані для тимчасового проживання комунальні заклади, або шукати житло своїми силами. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Противник продовжує тактику артилерійсько-мінометних обстрілів та ракетних атак по наших позиціях та населених пунктах з мирними жителями. Активних дій не веде, намагається закріпитися на своїх рубежах оборони. На світанку з реактивних систем залпового вогню «Смерч» обстріляна Нововоронцовку та Високопільську громаду Херсонщини, а також Висунськ на Миколаївщині. Уражені житлові будинки, об'єкти соціальної інфраструктури та сільськогосподарські угіддя. Даних про постраждалих нема. В Заградівці двоє місцевих мешканців під час польових робіт підірвалися на касеті від ворожого реактивного снаряду. Один загинув на місці, другого численними осколковими пораненнями доправлено до лікарні.
На Миколаївщині з вечора продовжувалися обстріли Широківської громади. Суттєвих руйнувань та постраждалих немає. А після влучань на території Куцурубської, Первомайської, Воскресенської громад є пошкоджені і зруйновані будівлі, але без постраждалих. Миколаївщину продовжують обстрілювати. За минулу добу під удари потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Широківській, Березнегувацькій, Первомайській, Куцурубській та Вознесенській громадах. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають 287 людей. Ще 84 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 3 липня на території Миколаївської області сталися 23 пожежі, три з них виникли внаслідок бойових дій. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Внаслідок влучання боєприпасів та їхніх уламків горіли житловий будинок, господарча споруда та 7 гаражів у Миколаївському районі. Пожежі сталися в селищі міського типу Первомайське, Первомайської територіальної громади та в Куцурубській територіальній громаді. Через необережне поводження з вогнем 13 разів горіла суха трава, сміття, чагарники. Поля площею 2 гектари горіли в Баштанській територіальній громаді Баштанського району. Також сталися пожежі в Бузькій та Веселинівській територіальних громадах Вознесенського району, Кривоозерській територіальній громаді в місті Первомайськ та в селищі міського типу Врадіївка Первомайського району, у Варварівці місті Миколаєва. Горіли житлові будинки, господарчі будівлі та сінник. Втрати російських військ станом на 4 липня. Особовий склад – близько 36 тисяч 200 осіб. Танки – 1589 одиниць. Бойові броньовані машини – 3754 одиниці. 804 артилерійські системи, 246 реактивних систем залпового вогню, 105 засобів протиповітряної оборони. 217 літаків, 658 безпілотних літальних апаратів, 187 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2629 одиниць. Спеціальна техніка – 65 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 144 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Волонтери Червоного Хреста розвозять гуманітарну допомогу маломобільним людям міста. У Миколаївському штабі кур'єрів близько 30. В день вони обробляють більше 300 заявок. Від самого ранку Мирослав на велосипеді розвозить гуманітарну допомогу для маломобільних людей. Вдень по місту чоловік долає більше 80 кілометрів. Інколи виїжджає і в область, тоді кілометраж значно більший. Пайки нам видають, ми обзвонюємо по адресам. На місці люди можуть виїхати, евакуватися з Миколаєва, бувати, що ти не позвониш, прийдеш, а нікого немає, вже люди покинули свої домівки. Якщо по місту, там, да, центральний район, то там, ну, 30-40 кілометрів. Якщо десь віддалені райони міста, да, то там 50-80. Там. От ми були і за місто їхали, виходило десь 120 кілометрів. Це ми їхали туди, в сторону Нечайного. Мирослав – професійний велосипедист в минулому, брав участь у різних змаганнях. Зараз поєднує улюблену справу із допомогою. Розповідає, єдиною проблемою є постійні обстріли міста. Я вообще, велосипедист, мені це дуже подобається. Раніше і соревнування відвідував частенько, а так як зараз все не працює, да, я до того був, до війни був будівельником, тому треба чимось займатися. Так сказати, полезним, да, для суспільства. Дуже гарна нагода допомогти і кататись на своєму улюбленому транспорті. Та труднощів ніяких немає, головне, щоб обстрілів не було. Коли обстріл, ти ж не знаєш, куди воно впаде. Особливо ці от касетні бомби, да, які розлітаються маленькими осколками. Вже 4 місяці послугою велокур'єрів користується Олена. Жінка замовляє їжу та ліки для своєї літньої хворої мами. Розповідає, живуть на околиці міста. Можливості забрати допомогу самостійно немає. Для мами, мама інвалід першої групи, вона не ходить, не балакає. І тому та поміч, яку нам Червоний Хрест оказує, це дуже-дуже для нас весома допомога. Тому хлопці привозяться, вже ми 4-й місяць. Отримуємо. Я б не пішла, бо мама хворіє і потребує допомоги. Я не можу сходити аж туди. Доєдналась добровільно розвозити гуманітарну допомогу людям і Катерина. Ми велосообщество Миколаєва,
велосипедисты Николаевского города и области. Мы сначала первые дни войны искали, где бы себя приткнуть. Мы строили баррикады, таскали песок, помогали на блокпостах, везде. А через недели 2-3, когда нам в группу написали, что нужны волонтеры вело, то мы сразу пришли сюда, потому что тут как бы я могу сочетать свое любимое дело и плюс помогать людям. Да, с багажом немного сложнее, но в целом мы же ребята привыкшие, мы ездим бреветы по 200 километров и более бывает, поэтому нам как бы привычны такие дистанции. Кур'єрів-велосипедистів у Миколаївському штабі Червоного Хреста більше 30. Вони доставляють їжу, ліки, засоби особистої гігієни інвалідам першої, другої та третьої груп, молодим матерям, переселенцям та багатодітним родинам. З перших днів повномасштабної війни у складі веловолонтерів і Роберт. Бабушкам, дідушкам, в основному людям пожилого віку, которые інваліди першої та другої групи. Ми доставляємо їм допомогу, медикаменти. В середньому ми їздимо по 2 чоловіка, заїжджаємо, в середньому чоловік по 8 ми спілкуємося. Ну, можна по-разному, по 10, бувають погані погоди там, де, ну, в середньому так, десь 8 чоловік в день, 10, некоторі побільше, ну, обслуговуємо. Привозимо допомогу і медикаменти. Через проблеми з паливом веловолонтери є незамінними помічниками Червоного Хреста. В день вони обробляють більше 300 заявок, що значно пришвидшує роботу штабу, говорить Аркадій Дебеган, заступник очільника організації в області. Єлизавета Кротик, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Черга. По 3 5-літрові ємкості на одну людину. 6 отримали Галина з чоловіком. Літні люди доправляють воду додому за допомогою візка. У мене ця рука переломана, муж він потягнув тачечку, йому 3 і мені. Нам хватить на 2 тижні. Ми ходимо раз в тиждень. Стараємося обходитися, тому що ми бачимо, скільки людей і всім треба брати наглость. Це невозможно. В наше время треба ділитися зі всіми, допомагати, скільки ми можемо. Одеські волонтери приїжджають в Миколаїв вже не вперше. Кількість таких завозів і порахувати важко, каже Андрій. Коли в місті взагалі не було води, їздили декілька разів на тиждень. Зараз в середньому один раз. Ми привезли до Миколаєва 75 тонн питної води, яку ми збирали разом з нашими друзями, партнерами, майже всією Одесою ми збирали воду та сьогодні ми привезли до Миколаєва. Тобто в Одесі до збору долучились понад 10 ресторанів, приватні підприємці та містяни. Охочі допомогти купували воду і не забирали її. Йдеться про великі партії. Підприємці просто замовляли та передавали волонтерам. Хтось допоміг грошима. Одесити працюють сумісно з миколаївськими волонтерами. Кожен зайнятий своєю справою. Володимир перевантажує воду в пляшках з одного мікроавтобусу в інший. Розповідає, куди поїде цей вантаж. Це зараз воду ми грузимо хлопцям на передову, так як вони стоять в полі, ні води, ні обезпечення як такого немає. Приходиться, допомагаємо. Спасибо ребятам з Одеси. Одеса, молодці, ребята, Коля. Люха. Спасибо, брата. Сьогодні черги шикуватимуться у 3 районах міста. Локації видачі змінюються в залежності від потреб містян. Про ці місця повідомляють у соціальних мережах. Вікторія Андрушків, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Єлизавета говорить, що давно мріє стати дизайнером, тому вирішила вступити до Миколаївського вищого професійного училища технології та дизайну на професію кравця. Любила якось якісь роботи малювати, якісь наброски, як можна так сказати. І тому, коли я дізналася про цю професію, про це училище, я дивилася, як вчаться тут студенти, і мені дуже сподобалось. Щодня до приймальної комісії училища звертаються абітурієнти особисто або онлайн. Якщо раніше цього не робили, то ми можемо на сьогоднішній день приймати документи вступників по електронній базі. Навіть продуманий механізм на сьогоднішній день для дітей, які не можуть забрати документи із певної території, яка знаходиться під окупацією, Міністерство освіти продумали механізм подачі документів, і якщо документа про освіту немає. Абітурієнти можуть у режимі онлайн отримати консультацію щодо умов навчання та обраної спеціальності. Членкиня приймальної комісії Маргарита Тищенко розповідає потенційному здобувачеві освіти про особливості навчання на спеціальності фотограф-адміністратор.
Навчання на професію фотограф, фотороботи, адміністратор триває 1,5 роки. За час навчання ви дізнаєтесь, як фотографувати на професійну камеру, як працювати у професійних фоторедакторах, як знімати в різних режимах, як знімати зі студійним світлом та як працювати з кольором. Приймальна комісія працює протягом всього календарного року, але до 1 червня ця діяльність полягає в інформуванні потенційних здобувачів освіти про можливості та особливості закладу. А виключно з 1 червня приймальна комісія відкриває двері для подання документів. Приймаємо документи до 1 жовтня 2022 року. До 1 жовтня приймаються документи тому, що інколи групи не набираються повністю до початку навчального року. 4985 нових здобувачів освіти планують прийняти цього року до професійно-технічних навчальних закладів області. Післявоєнний, коли почнеться час, ми розуміємо, що для країни потрібні будуть професії, там зварники, будівельні професії, трактористи. Я сподіваюся на те, що після того, як закінчиться війна, то кожна людина, виходячи з депресії, особливо жінки, вони теж захочуть і піти до перукаря, захочуть піти до кравця, як і в цьому закладі, тому всі професії будуть актуальні. Також передбачається запровадження короткотермінових курсів для набуття часткової кваліфікації. Ну, наприклад, якщо людина не має змоги, вона отримала вищу освіту в певний час, зараз з певних проблем, вона не може працювати за своєю спеціальністю, а хоче працювати з іншою, тільки вже не за спеціальністю, за професією, вона не може вчитися певний період, бо доросла людина, да, наприклад, 3 роки, там 4 роки, вона може провчитися місяць-півтора місяця для часткової кваліфікації, наприклад, виготовлювач піци. І вона спокійно може потім працювати в кафетерії. Департамент щотижня моніторить стан готовності закладів до роботи з 1 вересня. Передбачається, що майже всі вони здійснюватимуть навчання у режимі офлайн. Тобто хлопці і дівчата вчитимуться в аудиторіях. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Стрій формується на розі проспекту Центрального та Соборної. Перехожі знімають музикантів на телефони, коли ті готуються до виступу. Програма патріотичні пісні, які написані під час війни, не тільки відомих виконавців, різних композиторів Миколаєва і не тільки Миколаєва, різних областей, міст. Ми підготовили програму, де є про любов, про кохання, про підняття бойового духу нашого війська, яке охороняє, обороняє наші кордони, морські узбережжя. Ну, я думаю, концертна програма сподобається нашому населенню і, думаю, прийдуть всі на концерт. Оркестр починає ходу. Стрій на місці. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава. Військові комбінують музичні інтервали, слухачі підспівують та рухаються в такт музиці. Максим – військовослужбовець Збройних сил України, медик. У нього вихідний. Вообще супер, честно скажу. Хоть как-то разряжать всю обстановку. В это время, конечно, просто кошмар. Не, классно. В кінці програми мікрофон дали слухачам. Всім відомі українські пісні військові співали вже разом з цивільними. У такий спосіб відзначили День військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. П'ятого липня у Миколаєві протягом дня буде сонячна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів вночі і до 33 вдень. Вітер вночі західний, який вранці зміниться на північно-західний до 1,7 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 78%, вдень знизиться до 39%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.